Зараз ви кажете нам своєю присутністю, мрії збуваються. Дякуємо вам за те, що ви втілили наші мрії. Ну правда, дякую. Ви сапали собі, гей, мінімум 3, а максимум 20 людей. У тебе безліч гламурних штучок, а гари щільні гастрольні грати. Поки втомився від авторучу, не поділав я придбала раки. Сапала, плакала, спутала, взагалі не виступав дома. Я сижу, я зухава, бутори, граща, шутери, я рік, які не вимикав. Ліза, новисяйно сліжу, сапала, плакала, спутала, взагалі не виступав дома. Я сижу, я зухава, бутори, граща, шутери, я рік, які не вимикав. А ми під плюс по тебе дуркуєм. Куди мені тебе запросити? Ти розвиняєш очі на моє. Ну ти люблю як гламурних штучок, обожнюю теж гастрольні драки. Вже будем мірятися, хто круче. Крутіше всіх все одно дічей панік. Сапу зла вона спутала, а взагалі не виступаю. Бо я сижу, я журнала, пудрою грайся в шутри. Я ні мені не вимикав. І на весяві сліжу, сапала зла вона спутала, а взагалі не виступаю. You don't think I know what you've done.